Добрий ранок. У мене день сьогодні починається з того, що я відправила Катрусю в школу, і тепер ще Марчик спить, а я яблучко нарізала і посушу. Так, мені треба вибрати режим. Так, температура добра, тільки треба більше годин, десь, напевно, з 8, а там побачимо. Висягає воду. Покажу заодно свої вазонки тут. Це один з нових, що посадила. Дали мені щепу. Тільки бачу, вже тут один жовтий листочок. Ой, не знаю. У мене з тим світлом будинку. От такий сакулент в мене з'явився. Там ще багато цих вони відлітають. Цей такий має витися, дуже його хотіла. Ну і цей, дякувати Богу, з ярмарку гарно росте. Ще тут в мене на кухні, на, якщо так можна назвати, підвіконня, от таке. У нас називають грушове дерево, а виявляється, в Америці мені жіночка-американка сказала, грушове – це шефлера. Тут ще оці нападали. Ну, щоб вам пояснити, ну тут сантиметрів 5-6. Підвіконня. Тому от, бачите, як стаканчик, ніякий більше вазон поставити неможливо. Дуже незручно, таких підвіконь, як в Україні, немає. Або навіть і таких немає. В декого просто, напевно, отакі бувають виступи по 2 сантиметри. Ну і ще вам оновлення розкажу про свої орхідеї. Ось ці міні. Ну, біла, як бачите, вже квіточки опадають деякі, вони якісь такі стали нещасні. З'являється жовте листя, ось таке з'являється. От, це вже другий листочок відійшов, і це вже буде третій. Не знаю, в чому причина. Цей стовбур якийсь такий колір змінив. Доглядають так само, як і за цією. Ця поки тримається, одну, оце вже друга квіточка падає, але отут, де листя, все гарне, все таке живеньке. І оця, яку я відживлювала, вона мені пустила новенький листочок з серединки, значить, будуть з неї люди, як то кажуть. Не знаю, дайте мені ще якісь поради на рахунок цієї, що з нею не так. А зараз ми трішки будемо проводити експеримент. Надивилася наших українок, які використовують кисневий порошок. А у нас є ось такий OxyClean порошок. Тільки чомусь завжди акцентується увага на все, що до прання. Не там для посуду, ну фактично пише для карпетів, тобто коврів, диванів, плитки, меблів, які на вулиці, там душових цих кранів різних. Про посуд нічого не сказано. Але сьогодні я зроблю експеримент. Я часом докидаю, коли біле перу, до машинки пральної. Хочу, от є така футболочка, яка вже з чимось таким випралась. Вона старенька, не жаль викинути, якщо що. Але ми на ній поекспериментуємо. Якщо я замочу і розведу цей OxyClean з кип'ятком, як дівчатка роблять з кисневим порошком в Україні. Не знаю навіть пропорції. Тут просто як на замочування вказують. Ну, візьмемо пів тієї ложечки, наприклад. У мене немає якоїсь такої миски пластикової спеціальної, тому що мені ні для чого. Я маю такий новий горшок для вазонів пластиковий. Ото ми в нього і покладемо цю футболочку. Наберу я, ну, так, половину цієї мірної ложечки. Так, зараз там якась така грудинка утворилась. Присиплю я її. І залию це все добро кип'яченою водою. Тільки потрібно ще почитати, скільки то триматись. Також
шипить так само, як і ваш кисневий порошок. Так що я дуже надіюся на позитивний результат. Тоді виявляється, що наш оксиклін буде дорівнювати ефекту вашого кисневого порошку. Ну, оксі – це так, як оксиджен, як кисень. Так що покажу, що вийшло. Так, якраз витягаю з прання експериментальну футболочку. Вже не пресую ні нічого, бо не можу дочекатися на результати. От. Тут у нас були плями. І отут. Як бачите, абсолютно нічого немає. Дуже освітлення погане, бо вже вечір, але супер. Всі плями вичищені, випрані, футболочки, друге життя. Так що буду мати на увазі, що кисневий порошок, то також і наш оксиклін. Просто ніхто не вказує навіть в інструкції там, що кип'ятком це весь секрет заливати. Хочу вам показати оновлення на своєму кухонному острівку. Купила сьогодні в магазині TJ Maxx такий набір в металевій підставці. То були от соусниці, чи як для олії та оцту, скоріш за все. Але оці пробки, вони найдобре не трималися. Хоча ідея моя була саме така, для сухоцвітів. Мушу обернути, бо там напроти вікна воно не буде так видно. І ось така в мене получилась композиція. Сухоцвіти зберегла з букету квітів від подруг на день народження свій. Зайчик також з TJ Maxx магазину і цукорниця з магазину Gapes. Також сьогодні придбала нове покривало в спальню нашу, бо потрібно вже оновити. Зараз йду приміряти і покажу. І ще для себе придбала ось таке літнє плаття на такій тут резинці на поясі, дві кишеньки, як полосорочка, хлопкове, $20. Я дуже люблю літом і весною носити сукні, то мені воно сподобалось. Воно таке кремове. Зеленим візерунком. Дуже приємна натуральна тканина. Також з TJ Maxx. І ось примірочка. Воно ще виявляється і тут має кишеньки. Дуже задоволена покупкою. Зручне. Та резинка не тисне мене. Буду літом, чи надіюся ще і весною, що буде тепленька весна, носити із задоволенням. Так, а заодно покажу, я от на перший поверх зійшла в туалетній кімнаті. Я вам розказувала про це мило вже, що в мене все лавандове весною і літом. От тут така невеличка штучна лаванда для прикраси. Тут такий запах магнолії. І коврики також. Все в одних тонах. Ну і на завершення покажу вам, що я приготувала. Чекала діток зі школи і вирішила їм зробити такі м'ясні кульки. Англійською вони називаються meatballs. Їх можна їсти зі спагеті
чи просто в булочку викладати. Коли вони приготувалися, при температурі 200 градусів Цельсія 15 хвилин запікала, викладаю їх на сковорідку ще і заливаю таким соусом для спагетті з помідорок, що такими приправками пахне цей соус. Трішки під кришкою їх ще дотушила, паралельно відварила макарони. Ідеально би зі спагетті, але в мене були ось такі бантики. Ну, нічим не гірше не вийшло. Вже у всій красі страву не вдалося зняти, а коли дітки їли, я згадала, що я не показала, як воно гарно би виглядало. Потертим сиром притрусили і насолоджуєтесь.